Писанка – це дуже-дуже давнє мистецтво. Наскільки давнє, ось, наприклад, бачите цю писаночку? Це такий візерунок, знайшли в Більш Золотому Борщівського району глиняну писанку. І уявіть собі, що ці писанці, тільки вона глиняна, 2500 років до нашої ери. Якщо ми, наприклад, по червоному чи по напишемо зеленим, ой, жовтим кольором, то воно буде, його не буде видно цієї фарби жовтої. Але якщо ми напишемо навпаки, спочатку жовтою, потім по жовтій там зеленим, то її буде їх гарно видно. Я до кожного. Я на даний момент зробив сонечко, два, з одної сторони, з другої, і покрасив її в жовтий. Писанки – це цікава річ, це так гарно. Я раніше ніколи не робила писанки, в нас як було? Взяли яйцо, фарбу опустили, якусь трикирі, наліпку, так красиво, це так? Тут бере участь 19 дітей, це діти з числа внутрішньо переміщених осіб з Києва, з Харкова, з інших міст України проживають в нашій громаді. І тому вони також виявили таке бажання приїхати сюди і спробувати свою майстерність у писанкарстві. Тут в цьому закладі є бомбосховище, і під час тривоги евакуації тут є можливість спуститись вниз, перечекати, тоді повернутись. Ми, щоб виїхати, простояли в черзі 4 години нам, щоб перетнути міст. Під обстрілами артилерія, деякі люди не витримували і поверталися назад до міста, тому це страшно. Тут нам допомогли і морально, і матеріально. Але ми всі кожного дня, кожного ранку хочемо додому і сподіваємося на кращі новини. Я так тільки трішки раніше знав про писанки, от зараз більш глибоко, поглиблено, почав про них дізнаватися. Я планую сьогодні намалювати символи весни та миру, щоб настав мир на Україні, прийшла весна, все у нас було добре. Писанка – це від слова писати, а пишеться – це вже якийсь текст. І ось, наприклад, найбільше, якщо взяти особливо лемківські писанки, це пишеться сонечко. Тут сонечко зразу з грабельками. Грабельки писали тоді, коли хотіли, щоб було не тільки сонечко протягом року, а ще, щоб падав дощик, для того, щоб був великий врожай. Цікаво, що від нас перейшло це мистецтво практично по всіх слов'янських народах. Навіть греки почали писати писанки, росіяни писанок не пишуть. Тобто пишуть тільки слов'яни. Чорні писанки переважно дарували господарам, ті, хто мають землю. Наприклад, хлопець дівчині чи дівчина хлопцеві, в залежності від місцевості, то кольори зелені або червоні, тобто тло.